США збільшить кількість своїх військових у Польщі. Про це повідомила посол Сполучених Штатів Жоржет Мозбахер. Вона не стала називати кількість, однак додала, що мовиться про сотні військовослужбовців. Мозбахер зазначила, що Польща отримає більшість із того, чого хоче від Вашингтона. Нагадаємо, минулого року президент Польщі Анджей Дуда під час переговорів зі своїм американським колегою Дональдом Трампом запропонував створити на території своєї країни постійну американську військову базу. Відомого ватажка мексиканського наркокартелю Хоакіна Гусмана на прізвисько «Ель Чапо» або «Коротун» чекає довічне ув'язнення в США. Суд Нью-Йорка визнав його винним за всіма 10 пунктами звинувачення, зокрема за контрабанду в Сполучені Штати 155 тонн кокаїну протягом 25 років. 61-річний Гусман очолював картель Сінаоа з кінця 80-х років. У США він доставляв чверть цього обсягу наркотиків, які потрапляли в країну. Суд присяжных пришел к выводу, что Гусман возглавлял картель Синалоа, один из крупнейших и опаснейших наркокартелей в мире, и что он виновен в насилии, включая убийства, и контрабанде в США огромного объема наркотиков за несколько десятилетий. Понад 250 тисяч вбив зареєстрували в Мексиці з 2006 року, коли влада почала агресивну війну проти картелів. У цей період Гусман та його поплічники стали майже легендами. Ватажок зробив дві зухвалі встечі з мексиканських в'язниць із суворою охороною. На судовому засіданні важко було знайти вільні місця. Серед присутніх була й дружина колишнього наркобарона Емо Коронель. Загалом слухання тривали 11 тижнів. Свої показання дали більш ніж 50 свідків. Вони пролили світло на те, що насправді відбувалося всередині картелю Сінаоа, названого на ім'я штату, де він був заснований. За даними американської влади, за понад два десятиліття Гусман ввіз у США тонни кокаїну, героїну, марихуани і метамфетаміну. Він також безжально вбивав членів інших кланів і своїх поплічників, які пропускалися будь-якої помилки. Адвокати Коротуна збудували безпрецедентну лінію захисту, заявивши, що Гусмана зробили ЦАПа від Бувайла, а реальною контрабандою керували інші люди. Вони також сказали, що будуть подавати апеляцію. Гусмана екстрадували в США з Мексики у 2017 році. Роком раніше його заарештували. Раніше в руки американського правосуддя потрапляли інші члени картелю. Однак Гусман першим пішов під суд замість того, щоб співпрацювати зі слідством. Сумна картина на одному з пляжів Чилі. На берег вимило тисячі каракатиць, головоногих молюсків. Їх також називають сепіями. Пляж Баїя Інглеса вважають найкрасивішим у північній частині Чилі. Це важлива туристична пам'ятка, але зараз тут не так мальовничо, що вже відштовхує туристів. Страшно бачити, що весь берег усипан мертвий сепій. Прискорбно наблюдать такое. Это истощение наших природных ресурсов, а также сильное загрязнение пляжа. Що стало причиною масової загибелі молюсків, незрозуміло. Можливо, забруднення води. Місцеві жителі кажуть, що раніше такого не було. Тим часом влада закликає людей не вживати в їжу місцеву рибу, аж доти, доки не з'ясують причину загибелі сепій. Причина неизвестна, но мы работаем с природозащитными властями, с национальной рыбной службой, а также очищаем пляж от каракатиц. Рибна промисловість – основна рушійна сила регіону. Тепер є побоювання, що вона постраждає. Близько 40 країн світу, а також Євросоюз, приєдналися до директиви ООН, згідно з якою буде необхідно встановлювати системи аварійного гальмування на всі нові машини. На засіданні в Японії проект постанови узгодили. На найближчій сесії в червні його повинні остаточно затвердити. Правило буде обов'язковим для всіх країн, які підпишуть документ. Системи гальмування повинні будуть встановлювати на всі автомобілі і малотонажний комерційний транспорт. Система работает приблизительно так. Машины будут оборудованы датчиками, которые будут определять машины или пешеходов впереди. Если водитель ничего не делает, то будет предупреждение. Если водитель все еще не отреагирует, машина затормозит автоматически. Працювати система зможе на швидкості до 60 км на годину. При цьому встановлювати її на вже випущені машини буде не обов'язково.
Мы ожидаем, что число ДТП сократится на 37, почти 40%. Это, очевидно, поможет спасать жизни. Возьмем для примера ЕС, одного из авторов этого постановления. В 2016 году в городах Евросоюза в ДТП погибло 9500 человек. Серед тих країн, які також планують затвердити постанову, Японія. Вона обіцяє ввести нове правило вже до 2020 року. У ЄС реалізацію планують до 2022. Це означає, що в Японії широку систему гальмування будуть обладнувати 4 мільйони авто, а в ЄС – 15 мільйонів.